Я вітаю вас із проходженням далі в розіграші Національного кубка. Цікаво спочатку почути, як вам взагалі гра, як ви дасте оцінку сьогоднішній грі? Ну, сьогодні гра так же саме, як і була з Хорчанським, ви побачили. Перший тайм ми граємо хорошо, другий тайм немножко ребята садяться назад. Що їх держить, не можу ще розібратися. Чому? Тому що короткое время було у нас, как бы для всех дел, которые должны быть в футболе. Но ничего страшного, будем учиться, продолжаем в кубке, тем более у нас, может быть, где-то под сознанием они еще, что у президента день рождения, забили, где-то остановили, чтобы сохранить счет, чтобы поздравить его с праздником. Скажите, пожалуйста, я уже заметил не первый раз, как только мы забываем, ну, чи якась розконцентрація відбувається, отримуємо одразу м'яч у відповідь, це вже... Ну, почему? Нет. Почему мы отримуем? С Волчанским же не получили мы сразу. Ну, все ж таки... Не знаю, где-то вот эта психология футболистов, где мы, как говорится, занимаемся этим, чтобы они все время были концентрированы, все 90 минут, делали то, что нужно. Якщо я не помиляюсь, то такий же склад сьогодні був, як і з Волчанським. Ну, ви знаєте, ми не ділимо, да. Ми не хотіли поміняти. Як ви думаєте, от на Нікополь, ну, по-любому, здається, ротація вже. Ну, буде, да, Міша отримав травму, посмотримо. Те саме, як то встановиться, які будуть у нас показателі медицинські, що у нас там вийде. Якщо що, будемо міняти, ну, а що робити? Тут нікуди не діться. Ну, в чемпіонаті вже полегше буде, тому що замін можна більше зробити. Так, безумовно. Ну, сьогодні все ж таки гра далася важко, можна так сказати. Да? Хоча, да. Хоча я не можу сказати, що сьогоднішній суперник якісь моменти створює. Ну, молоді ребята, їм нічого не давить на них. У них задач больших нет. Вони приїхали, побачили команду. Перший тайм ви ж бачили. Старались, це саме. Ну, це ж футбол. Але... Ми ж не можемо, ми поки виграємо всі. Ви ж знаєте, що у нас поки нет осечок, ті, які не хочеться їх мати, спочатку ще зборів. Ну, але ж я думаю, що сьогодні глядачам сподобався матч, особливо перший тайм. Перший, да, такий, що це. А другий вже був, на, як говориться, на нервах. Ну, нормально. Все, молодці, ребята, додержали результат. Ждемо жеребьовки.